Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа інвалідів «Інваспорт» отримала відзнаку як кращої в Україні. За цей рік роботи з'явилось декілька нових секцій з різних нозологій, щоб діти змогли розвиватися та показувати найкращі результати. По плаванню, по лижним перегонам, по шашкам, шахматам, по настільному тенісу – це Тячівський район, Іршавський район, Воловецький район. І чекаємо на ближайшу перспективу, рік-два, що ці дітки систематично будуть відвідувати навчально-тренувальні змагання. Тренування, змагання, і я думаю, що в подальшому ми очікуємо на той результат, який ми собі поставили. А рости і на кого рівнятися є. Одна з призерів параолімпійських ігор – закарпатка Надія Дьолох. Майже 3 роки щоденні тренування принесли свої результати. Вона привезла з Риму золоту медаль за фехтування на військах. Каже, що успіху передусім завдячує командній підтримці безпосередньо на іграх, а після них її вразила тепла зустріч в Ужгороді. У нас було 4 людини, тобто ми підтримували одне одного і старалися не підставляти одне одного. Ну і в результаті командна робота дала нам результат, який ми маємо. Я дуже люблю Закарпаття, дуже люблю Ужгород. За досягнення спортсмени, які повернулись з Риму з відзнаками, також отримують матеріальне заохочення від області. Наразі в облраді та адміністрації є окрема програма, яка фінансує на 100% 2 обласні спортивні структури, де тренуються люди з особливими потребами. Це і стипендія, і утримання, і навчання. Від'їзду передувало те, що ми забезпечили відповідним спортивним інвентарем і обладнанням, і саме з обласної програми, за обласний бюджет. І тому далі в підсумку, наш підсумок іде спортивний рік з серпня по вересень. Тобто відзначення цих спортсменів вже буде у 2018 році, у вересні місяці. Така матеріальна винагорода на сьогоднішній день передбачає 12 тисяч гривень одноразово за відповідний результат. Додатково, спеціально до Дня інваліда окремі відзнаки отримують спортсмени, які досягли успіху під час різних спортивних змагань протягом року. Для цього вони з'їхалися з усього Закарпаття. Кубки, медалі та грамоти отримують майже 2 сотні спортсменів.